Ілон Маск опублікував фото нового скафандра від SpaceX. Винахідник Ілон Маск опублікував фотографію дебютної версії скафандра компанії SpaceX. Відповідним фото він поділився на своїй сторінці в Instagram. Це перший знімок костюма на повний зріст, зазначає теч Як пише видання, в разі розгерметизації корабля, цей костюм має врятувати космонавта. Людина в скафандрі зображена на тлі пілотованого космічного корабля Црев Драгон, призначеного для відправки астронавтів НАСА до міжнародної космічної станції. На фотографії можна розглянути дизайн деталей скафандра, серед яких корпус. Рукавички і відносно легке взуття. У задній частині костюма є м'які області чорного кольору для додаткового комфорту в капсулі. Нові скафандри в першу чергу будуть використовувати під час польоту в Црев Драгон. Над скафандром SpaceX працювала разом з NASA за матеріалами сайту Ньюс.